Мої вітання. Доброго ранку. Добрий Привітання. ранок. Ти знаєш, я кожен раз, коли 11, то не знаю, чи вітатися добрий ранок, чи ні. Ну, в мене ще ранок Ну, точно. ну так. Ну, у кого що? У кого вже день і, значить, купа активностей вже і все таке. У мене ще ранок, я тільки нещодавно, значить, прокинулася, так би мовити. Ну, прокинулася я давно, а от, типу, розцей. е, Роз... Ну, я сегодня, Катя, я Працювалася. сегодня тоже так. Сидела что-то на новостях всю ночь, засиделась и практически до 7 утра, поэтому так вот. В Видите? мене є така, значить, весела пісенька нам на початок, щоб, знаєш, завдати настрою. А ну, давайте там з Давай. точкою У цей відосик. The purpose is to load a gun, find an enemy, and watch him run. One, you shoot. Two, you go. Over and over, never say no. The purpose is to load a gun, find an enemy, and watch him run. One, you shoot. Two, you go. Over and over, never say no. One shot, one hit. Я сподіваюся, що це всім настрою, значить, збадьорить всіх і настрою додасть. Друзі, і додасть настрою ще й нестримно тиснути, підписатися на наші трансляції. Це важливо, щоб нас було більше, і ми шерили як можна більше інформацію про те, що ми робимо. Це важливо. Так само до нас має сьогодні долучитися Лариса Волошина, якщо я не помиляюся, психолог. Просто дуже цікава, приємна жінка, ви її могли бачити в наших ефірах. З задоволенням поспілкуємося, тому що є про що поговорити. І от, я перед ефіром переглядала новини, і що я побачила? Новину про білоруських залізничників, які пошкоджують залізницю, власне. У нас є картинка. Це ті шляхи, які пошкоджені. Значить, про що йдеться в новині? У Білорусі розгорнулася рейкова війна. Щоб уповільнити рух російської військової техніки, в Україну білоруси виводять з ладу обладнання. Російські війська, які прямують до України, використовують інфраструктуру білоруської залізниці. Деякі жителі Білорусі намагаються цьому протистояти. Правозахисники повідомляють про затримання з початку війни за підозрою зриві графіку руху російських поїздів зі зброєю та причетності до знищення інфраструктури білоруської залізниці. Іде масова чистка серед працівників залізниці, опубліковано близько 40 відеокаяття затриманих залізничників. Вот такая Так, история. просто я единственное, что тебе скажу, объем, в котором это все происходит, мы установить, к сожалению, не можем. Потому что вот эти данные, они подаются штабом известной тебе Тихановской, которая при этом создает для Запада, естественно, картинку а-ля собственной деятельности как оппозиционер, хотя это к ним не имеет, там, допустим, никакого отношения, я это знаю. Поэтому данные могут не совсем совпадать или быть преувеличены, к несчастью, в плане показать собственную деятельность. Сейчас создается в Польше полк «Погоня». Вот заявляется, что если к нам еще не присоединилась прекрасная психолог, то я могу зачитать. У нас еще есть время, да? Ага. Объявление о початку формирования белорусского полка «Погоня» у складе Интернационального украинского легиона. Белорусский полк «Погоня» – офіційна структура Інтернаціонального легіону Збройних сил України. Полк створений по ініціативі білоруських офіцерів при підтримці УСУ для оборони незалежності територіальної цілісності України, так само з метою створення основи для новой профессийной белорусской армии. Полк создается исключительно из офицеров. Насколько он пройдет регистрацию в Украине, согласно заявлению, переговоры идут с ВСУ. Ну, знаешь, уже есть иностранный легион, и якобы он будет формироваться вот на этой основе. Ну, сейчас это происходит.
Так, рекрутаваны цэнтр палка пагоня размешчаны ў Варшаве. Все добраахвотники проходят попередний отбор, ну, естественно, проверяет СБУ и должны проверять, потому что может быть все что угодно, учитывая, что это беженцы и выходцы из Беларуси. И среди них, безусловно, всегда среди беженцев, особенно офицеров, может быть в априори какая-то агентура. Мужчины ва ўзросце от 20 до 40 гадоў, якія маюць досвед вайсковай службы. Ну вот, офицеры. Таксама разглядаюцца кандидаты с добрым узроўнем фізічнай подготовки. Вот первая группа одобранных кандидатов уже пачала проходить навучанне на базе полка погоня. Ну, будем наблюдать, потому что, еще раз, новости должны быть очень осторожные. Любое формирование должно пройти регистрацию и подтверждение Збройных сил Украины. Вот когда все это пройдет, тогда я думаю, что уже можно будет там говорить об этом как-то так серьезно. Это просто постится везде в новостях, там на Радио Свобода и так далее. Я знаю, что это происходит, но пока регистрации как таковой, вот они этот процесс проходят. Это что касается Беларуси. Из таких а-ля оппозиционных новостей. От я, до речі, про погоню, про це теж хотіла тебе про це запитати, ну, бачите, прокоментувала вже про те, що треба дуже уважно ставитися. Я просто вчора в одному, так би мовити, в одній розмові з людьми, які мають стосунок до мілітарного середовища, вони також такі, треба бути дуже уважними і обережними, тому що це може бути, тобто, слідкувати дуже прискіпливо за такими речами, це важливо, насправді. Тому що можна опинитися... У меня плюс прямая коммуникация с калиновцами, и вот калиновцы пока об этом ничего сказать не могут. И вот, понимаешь, а калиновцы уже получили военные билеты украинские, они уже в составе Збройных сил Украины, поэтому вот, и они, кстати, в своем телеграм-канале разместили, что пока у них нет какой-то такой большой информации. Поэтому, ждем. Будет регистрація, будемо говорити. Так, давай трошки по новинах. У нас є звернення Олега Сінегубова, голови Харківської військово-цивільної адміністрації. Давай його послухаємо, про що він говорить. Шановні харків'яни, 31 березня 2022 року. Я хочу проінформувати вас за ту ніч, яка у нас минула, і оперативну обстановку по місту Харкову та області. Щодо міста Харкова, то ворог наніс 48 артилерійських обстрілів із мінометів, систем залпового вогню «Град» та «Смерч» по районах міста Харкова. Зокрема, постраждала Олексіївка, постраждала ХТЗ, постраждала Салтівка. Там ворог попав у газогон, вночі була сильна пожежа. Наразі вона локалізована і ми робимо все для того, щоб газопостачання було відновлено. Щодо Дергачів, то вчора був масований обстріл цього населеного пункту. Зокрема, зруйновані житлові будинки, щонайменше одна людина загинула, 3 отримали поранення. Зруйнована будівля міської ради. Наші Збройні сили також в цьому напрямку активно працюють і звільняють цю територію від окупантів. Продовжуються у нас обстріли по району, Ізюмському району, там досить найзапекліша, напевно, точка у Харківській області. Зараз будемо думати знову щодо гуманітарних коридорів, евакуаційних коридорів до міста Ізюма і до найближчих населених пунктів по цьому напрямку. Щодо напрямку Рогані, так само наші Збройні сили просуваються і звільняють наші території. Як ми бачимо, відносно вночі, можна сказати, по місту Харкову вже стало менше обстрілів, однак ще занадто небезпечно і продовжує ворог хаотично обстрілювати харківські райони, і тому спрогнозувати його дії вкрай важко. Одне можу сказати, що наші Збройні сили утримують свої позиції і сунуть ворога як найдалі від самого міста Харкова і відповідно Харківської
області. Тримаємося, перемога буде за нами. Так, інформує Олег Синігубов про те, як відбуваються бойові дії і взагалі як живе Харківська область. Тим часом сьогодні щоденний звіт британської розвідки, вони постійно його публікують. І от сьогоднішнє їхнє повідомлення, воно стосується наступного. Що, значить, йдеться про те, що не заважаючи на заяви Росії, зменшити активність навколо Чернігова, цього не відбувається. Вони продовжують обстрілювати місто. Далі, російські сили продовжують змінювати позиції на схід і на захід від Києва. Все одно фіксується переміщення, незважаючи на виведення обмеженої кількості підрозділів. І Маріуполь залишається основним об'єктом для російських сил. Нагадаю, що була інформація про те, що в спілкуванні Макрон з Путіним обговорювали, значить, можливість евакуації людей з Маріуполя і умова Путіна, щоб українські військові склали зброю. Цього, очевидно, не відбудеться, але важливо, що вчора ввечері про це Міністерство оборони Російської Федерації повідомило, сьогодні підтвердила Ірина Верещук, що сьогодні діятиме гуманітарний коридор, і люди зможуть виїхати з Маріуполя до Запоріжжя на українську сторону, це важливо. Покинути місто, евакуюватися. Автобуси вже виїхали. Станом на 9 ранку в своєму щоденному зверненні про це говорила Ірина Верещук. Тож будемо слідкувати за новинами і чекати на те, скільки людей зможе сьогодні евакуюватися. Це дуже важливо, тому що от буквально вчора, здається, ми в ефірі показували відео з одного з бомбосховищ на Азовсталі. Там 80 людей, діти і старенькі люди, в них немає вже ліків. Очевидно, за такий період часу не могли вони накопичити таку кількість необхідних ліків для того, щоб в них це було з собою. Так от, люди чекають на допомогу, але ще проблема є, що люди, які на лівому березі в Маріуполі перебувають, вони відрізані від правого берега. І я от не знаю, як буде логістику можна організувати з тим, щоб ці люди повернулися на територію України. Але Маріупольська міська рада постійно публікує номери телефонів посольств країн-партнерів України, куди можна зателефонувати, якщо ви опинилися на території Російської Федерації. Я розумію, що йдеться про обмежену кількість, обмежену інформацію, да? Тобто люди навряд чи мають зв'язок постійний, регулярний і можуть там адекватно, вчасно інформацію отримувати, але все ж таки вона якимось чином має до них потрапляти і, я сподіваюся, що люди зможуть вирватися, навіть якщо потраплять на бік Росії, на бік окупованих територій, а потім Росії, вони зможуть вирватися кудись в Європу, а потім, можливо, в Україну або облаштовуватися там за кордоном. Смотри, наткнулась сейчас на новость. Россия отправила психологов ФСБ зомбировать жителей Херсонщины. Угу. Кроме того, РФ готовит работников силовых структур, прокуроров и судов для временно оккупированной территории. Я каждый раз, когда это читаю, Катя, я каждый раз удивляюсь. Сейчас ходит информация, что они не подготовились, они не понимали. Мы это понимаем, да, что Путин зомбированный там получал информацию от Шойгу, в своем, значит, вот этом вот кремлевском бункере и в своей шизофрении. Классика жанра. Уже же все понятно, да? И они продолжают идти тем же путем. Какие-то психологи, какие-то прокуроры, какие-то суды. Я читала новину вчора ввечері з посиланням на якусь розвідку західну або, можливо, на Пентагон, і там йдеться про те, що Путін продовжує отримувати недостовірну інформацію. Тобто йому продовжують брехати про стан справ.
А враховуючи те, що він, судячи з усього, дійсно перебуває у бункері, так би мовити, да? Ну, тобто в усіх сенсах цього слова, в інформаційному, в фізичному, там, в просторовому і так далі, то, очевидно, їм можна маніпулювати інформацією, яку він отримує, і, можливо, йому просто, ну, це може бути правдою, коли йому дійсно інформацію дають та, яка не відповідає дійсності. І, можливо, через це такі рішення ухвалюються. До речі, я бачила новину про те, що потроху звільняють села в Херсонській області, але ми будемо обережні і будемо чекати офіційного підтвердження, тому що ми знаємо, що це там дуже чуттєва така інформація, і треба бути уважним і обережним, тому що Ірпінь, в принципі, там досі якийсь відсоток може бути залишатися під контролем російських військ, але враховуючи те, що вже з'явилися відео з Ірпіні, з Ірпіня, і там вже працюють українські журналісти, то це вже територія безпечна, але все одно треба дати час українським воїнам повністю звільнити населені пункти. Херсонщина, Харківщина, Сумщина. Ми тільки ми тільки чекаємо. Ми тільки чекаємо, що це відбудеться, і Очевидно, будемо радіти. Це вчорашнє відео, там, де бабуся на колінах дякує українським Так. військовим. Я просто коли побачила, це, мабуть, я вперше, один з тих разів, коли я заплакала так, тому що, очевидно, вони ховаються від обстрілу, вона не просто там на коліна перед ними падає, ні, але сам факт оцей, це просто дуже зворушлива штука, і треба дати військовим можливість зробити це з усіма територіями, які захоплені окупантами. А оця бредня з приводу вони все одно намагаються насадити свою цю владу. Я просто не розумію, на кого. Я просто, понимаешь, не понимаю, почему они до сих пор считают, что это возможно. То есть ты понимаешь, насколько повернут мозг, да? Нет даже анализа ситуации, я про это, но уже ситуация показала, что это пустое, что это ни о чем, что вы не в той Украине, которую, может быть, себе где-то в бреднях представляли, там месяц назад кто-то из вас, но они продолжают идти по той же схеме. Дивись, я таку довоєнні, якщо згадувати якісь довоєнні розмови, колись я ще працювала на Еспресо, і я вже розповідала про це, але це на підтвердження про те, про що ми говоримо зараз. І Фейгена була якась прес-конференція російських адвокатів в Укрінформі, вони когось захищали, і, можливо, навіть Сенцова, і була чергова прес-конференція у них, і треба було там щось, чергове вийшло соцопитування в Росії про підтримку Путіна, і треба, в мене там було редакційне завдання щось запитати Фейгена з цього приводу. Я до нього підійшла і кажу, там є соцопитування, туди-сюди, а він говорить: а ви вважаєте, що будь-якому соцопитуванню можна довіряти в Росії? А я так, що? Про що йдеться? Він каже, ви розумієте, що коли йде людина по вулиці, і до неї підходять люди і кажуть: добрий день, ми соціологічна служба, або приходять додому, або телефонують, і кажуть: добрий день, яка соціологічна служба, скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви дії Путіна? І люди автоматично, це не на захист росіян зараз, це про їхню тупість і їхній трусливість їхню. І вони, очевидно, всі говорять, що так, ми підтримуємо, тому що вони це розглядають як потенційний варанок, який може потім за ними приїхати, якщо вони скажуть, що ні. Тому будь-які соцопитування, вони не відповідають дійсності. Тобто і не можуть взагалі компілюватися з якимось реальним станом речей. І це потім те, що... І знаєш, це ж така замкнутий круг такий виходить, що... соцопитування, які потім транслюються по телебаченню, яким людям, які сумніваються, потім підтверджують, що не треба сумніватися, все так і є, як вам розповідають. Тобто це ж це замкнутий круг, який постійно він крутиться, і оце на підтвердження того, що вони досі не можуть зрозуміти, чому так. І ще одна штука, я теж не пам'ятаю, в якій це було розмові, але з якимись точно розумними людьми, з досвідом роботи і в журналістиці, і знаючими Росію, які говорять про те, що такі люди, як Путін і взагалі російське керівництво, вони не усвідомлюють того, що можуть бути демократичні вибори.
що може бути якась сила вулиці, що може бути якесь невдоволення висловлене там на протесті, і це дійсно може вплинути на якісь політичні рішення. Вони, в принципі, не розглядають, що таке можливо. Ну, тобто, і тому, очевидно, Так, саме так виглядає ця штука. так, Кать, понимаешь, это мозг, который остался в совке. То есть люди не ассоциируют себя с государством, в принципе. То есть Так. для них любое устройство – это царь. Царь, который все решает. И царь, который по определению прав. Могут быть плохими холопы, а царь, вот он всегда прав. Царь всегда хороший. Всегда к царю челобитное. Я, кстати, к моему любимому вопросу о хороших русских и российских либералах, вчера на канале 24 увидела одного такого либерала, который на белорусских СМИ демократических сидел 1,5 года и рассказывал, что Беларусь и Россия вместе. Максим Кац есть такой, знаешь, О, пропагандист. да, Вчера, я, значить, про да, нього вчера теж вчера он на канале 24, то есть он уже начал идти по украинским каналам. Заметь, на канале 24 ему задают вопросы, а что думать, а как делать, а как поступать с этими. На что я обратила внимание, как мягко ведется Деза. Да, он вроде бы говорит какие-то вещи в поддержку Украины. И тут же раз 5 он повторил: Владимир Зеленский, он же русскоязычный. Хотя он не русскоязычный. Он может обратиться к россиянам, энную часть. Зеленский сейчас говорит украинскую. Он раз 5 повторил, что он русскоязычный, поэтому он весь такой русский и близок к россиянам. Вот так начинается пропаганда про братскость. И канал 24 сидит, это как бы слушает и слушает его умозаключения, задает ему вопросы. Вот я просто все это видела уже, понимаешь, 2 года. Вот в том пространстве. И самое смешное, Кать, что те же персонажи, понимаешь, вот те же персонажи, которые работали там, они сегодня пытаются в период информационной войны России против Украины, в том числе информационной, уже сидеть здесь. Обидно, что их допускают. Это я вот хотела сказать. Тут у нас новость. Российские орки продолжают удерживать позиции, может, она уже была, к востоку и западу от Киева, несмотря на вывод Ну, це ограниченого те, количества про що подразделений. Да. говорить британська розвідка в тому числі. Да. Так. Ну, і про це, очевидно, з самого початку, як ця інформація з'явилася, йшлося про те, що ми не довіряємо росіянам, ми будемо слідкувати за їхніми діями, про те, що вони говорять стосовно відведення військ. І, те, що ми тут чуємо під Києвом, не схоже на відведення військ, якщо чесно, але, очевидно, це можуть бути якісь зовсім інші бойові дії. Мається на увазі, це може бути відкидання росіян від населених пунктів там і так далі, але якраз після цього повідомлення тут активізувалося все, між іншим. Так що, є абсолютно точно, що є в нас впевненість в тому, що це вони відходять, а ми їм навздогін, так би мовити, щоб знали, куди йти, але хто знає, що це і чому. Тому що ніхто ж військового задуму розкривати нам не буде і не треба. Покажіть, будь ласка, фоточки з Дніпра. Я так... Я сейчас постараюсь це отправить видеодвижение. Дмитро Яворницький в бронежилеті. Так би мовити, в бронежилеті Дмитро Яворницький, біля музею Дмитра Яворницького, і баби наші, покажіть наших баб. Є фотка ще, коли вони не закриті, це наші скіфські баби, так би мовити, які є символом, які були розкопані в полях, в степах біля Дніпропетровщини, і які свідченням є того, що цивілізація тут існувала дуже-дуже багато тисяч років тому. Мені шкода, що вони так прямо зараз закриті, тому що вони дуже класні, і я прям засумувала за ними. Прям засумувала за ними, так. Скоро будемо. І в Дніпро скоро можна буде поїхати. Сподіваюсь. Дуже на це чекаю. А є звернення.
Є звернення Мгм. від В'ячеслава Чауса з Чернігівської військово-цивільної адміністрації. Зараз його качнуть нам, і треба його показати, а далі, я так розумію, що у нас і новини одразу будуть. Зараз Чауса качнуть, і Альона теж скине як рух Мгм. техніки російської, білоруської, чи російської техніки по Мгм. території Білорусі. Отак. Так. А есть уже видео или мне скинуть, сказать? Ні, Есть уже? я думала, ти шукаєш. Да, я скину сейчас. Угу. Є, давайте Чауса подивимось. Доброго дощового ранку, Чернігівщина. Дякуємо за цей новий день Богу та Збройним силам України. Протягом останньої доби Збройні сили України нещадно знищували ворога на території всієї Чернігівської області. Вони це робили без зупинки і не зупиняються і на зараз. Ворог продовжує нести великі втрати, деморалізований. Відбувається його переміщення по території області. Але чи можна це назвати відведенням військ? Ну, я в цьому не впевнений. Але як мінімум це якесь перегрупування. Але, можливо, вони дійсно відходять. Але це не дає нам жодного шансу розслабитись. Ми маємо бути в тонусі, ми маємо всі працювати і кожен має виконувати свою роботу. Роботи в нас багато. Волонтери і влада забезпечує місто продуктами харчування і водою. Я вибачаюсь, бажаю здоров'я. Слава Україні. Я хочу сказати, що я це бачу, досі не скрізь доїжджаємо, це погано, але ми розуміємо проблематику і точно з нашими крутезними волонтерами ми доїдемо скрізь. Як тільки ми відженемо москальську мразоту від нашого міста, повноцінна життєдіяльність нашого міста відновиться дуже швидко, в цьому я вас запевняю. Хочу подякувати сьогодні всім без виключення головам громад, які на своєму місці, які забезпечують свої громади всім необхідним. Хочу подякувати своїй команді, тим, які зі мною тут в Чернігові, і головам районних військових адміністрацій. Григорій, Володимир, Андрій, Іван і знову Андрій. Ви круті. Дякую, що ви там на своєму місці, і дякую, що робите таку потрібну всім справу. З холодною головою, без паніки і з чітким розумінням, що треба робити. Вірю в Бога і в Збройні Сили України. До роботи! Ну, бачиш, так без прізвищ перерахував всіх тих, хто на кого можна покластися. Але бачиш, захищаючи Чернігів, захищаючи людей в Чернігові, загинув чоловік віце-прем'єр-міністра України Ольги Стефанишиної. Мій коханий чоловік Богдан загинув від російського снаряду 30 березня під Черніговим, намагаючись врятувати людей. Я буду з нашими дітьми, не на зв'язку, мені дуже боляче, сука, війна, написала Ольга Стефанишина. Це до того, що війна, вона стосується абсолютно всіх, незважаючи не від чого не залежить. Всего остального. Так. Так, у нас новини зараз, так, і потім повернемося. Вітаю! В етері новини. Для вас працює Устим Корда на календарі 4-31 березня. Триває 36-та доба повномасштабної війни Московії проти України. Збройні сили України встановили контроль над селами Орлове, Заградівка та Кочубеївка, що на Херсонщині за 50 км від Кривого Рогу, повідомив голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук. А в Миколаєві з-під завалів будівлі обласної державної адміністрації зруйнованої російською ракетою дістали ще 2 тіла. Кількість загиблих зросла до 17 осіб. 31 березня відкривається гуманітарний коридор з Маріуполя з транзитом через Бердянськ, повідомила Ірина Верещук. Туди відправили 45 автобусів. Також на сьогодні погоджені коридори за таким напрямком Мелітополь-Запоріжжя і з Енергодара до Запоріжжя на власному транспорті.
Цей час розвідка Британії прогнозує запеклі бої на околицях Києва вже у найближчі дні. Російські сили продовжують утримувати позиції на схід та захід від Києва, незважаючи на виведення певної кількості підрозділів. Найближчими днями на околицях міста швидше за все розгорнуться запеклі бої. Незважаючи на заяви Росії про наміри знизити військову активність навколо Чернігова, російські артилерійські обстріли та ракетні удари продовжуються. Тяжкі бої продовжуються і в Маріуполі, ключовій меті російських військ. Проте українські сили, як і раніше, контролюють центр міста. Також радіоелектронна розвідка Британії повідомила, що росіяни випадково збили один зі своїх літаків в Україні, а деякі російські солдати відмовилися виконувати накази, були деморалізовані та погано екіпіровані. За даними Генштабу Збройних сил України, УРФ відбирає співробітників силових структур, прокуратур та судів, які надалі будуть направлені на окуповані території України для встановлення так званої влади. Основна мета – це створення ХНР на території Херсонської області. Там відзначається робота співробітників ФСБ РФ, які проводять роз'яснювальні роботи з місцевими органами влади та населенням. Свободу меру, свободу полоненим, Гола пристань – це Україна, Херсонщина – це Україна, скандували учасники мітингу в Голій пристані. Вони вимагали, аби російські військові повернули міського голову Олександра Бабича та інших викрадених ними місцевих жителів. На цю мить в мене все. Підписуйтесь на телеграм-канал UMN та Facebook UMN, ставте вподобайки під цією трансляцією та підписуйтесь на YouTube канал Ukrainian Media Network. Дякую за увагу. До зустрічі о 12:30. Дякуємо Устиму, він в таким затишнім, значить, місці. Мені аж тепло стало, я як подивилася, стало тепло. Друзі, ми вдячні всім, хто нас дивиться, вдячні всім, хто ставить вподобайки, вдячні всім, хто підписується на канал. Це дуже важливо, тому що таким чином ми шеримо інформацію один для одного. І ми тут, у нас такий розмовний жанр, ми інформуємо і розважаємо, умовно розважаємо, да? Просто проговорюємо, так би мовити, новини, не просто констатуючи їх, а даючи якесь розгорнуте бачення того, як все відбувається. І дякуємо, що ви з нами. Так, і до нас долучилася Лариса Волошина. Вітаємо, пані Ларисо. Вітаю. Вітаємо. Раді вас бачити, дякуємо, що ви з нами. І ми з Оленою Васильєвою говорили до новин в нашому ефірі, говорили про, Олена знайшла інформацію стосовно того, що на Херсонщину готують психологів ФСБ, які мають, значить, переконувати людей в тому, що вони мають підтримувати окупаційний режим. Ну і готують там правоохоронців, всю систему карально-змушувальну, для того, щоб люди підкорилися ворогу. І от ми з Оленою говорили про те, що невже вони не розуміють, що це неможливо? Вже пройшов місяць, і люди все одно виходять на вулиці і в малесеньких містах і містечках, і у Великому Херсоні. От щойно ми Голу пристань показували, там, де так само люди виходять. Як ви думаєте, наскільки взагалі, в чому оцей нонсенс, де ця прірва створилася між реальністю і їхнім баченням того, як має виглядати світ? Як ви вважаєте? Вони керуються такими, знаєте, підручниками з когнитивної війни. Є дійсно методики для того, щоб добитися покори. Зазвичай, так, якщо говорити дуже так, знаєте, дуже спрощено, то ці методики, вони всі ґрунтуються на двох почуттях: на страху і на звабленні. На двох техніках. Тобто зваблення – це всі ці гумконвої, це от ми зараз вам роздамо пенсію рублями, і коли українці бачать цю пенсію, цю копійчану, розумієте, вони розуміють, що їх реально українська пенсія в 3 рази більша. Тому що Росія, її міф про заможну багату Росію – це все міф. Те, чим вона, до речі, зваблювала мешканців Криму і Донбасу в 2014 році, російськими зарплатами і пенсіями. Ми бачили абсолютно кумедні речі, коли там
Вони шукають колаборантів в поліцію чи в якісь каральні органи, розвішують обяви, що, мовляв, висока зарплатня $200. Ну, ви смієтеся взагалі? Ну, тобто, це про що взагалі для українців? Тобто, вони не можуть нас звабити. Або були показані кадри, як вони привезли десь в Херсонську область дешевий бензин, а він на наші гроші 60 гривень. Ну і понятно, що яке зваблення в такій ситуації. Тобто чим? Красотами і щедротами руського миру звабити українців вже неможливо. І вони намагаються лякати. Тому це єдина їх техніка, якою вони намагаються досягти покори. І ми бачимо ці речі. Необґрунтована агресія, розстріл людей, які стоять в чергах, зґвалтування численні, випадки абсолютно жахливі і навіть демонстративні. Таку методику, от саме цю методику, свого часу описував Віктор Франкл. Він пояснював, він описував, наводив як приклад того, як нацисти в концтаборах досягали покори. Тому що ми бачили, що йде величезна колона людей, інколи навіть колишніх військових, а їх там охороняє 1-2 нацисти. І в результаті ті коряться. Чому? І він пояснював, що є ціла методика. Перше, це, наприклад, почати дуже жорстку розправу над лідерами тих чи інших течій. Причому будь-яких течій. Це не обов'язково якісь політичні опоненти. В Німеччині, наприклад, в 33-му році були, це тільки Гітлер прийшов до влади, а в 34-му в них вже був закон шептунів. Вважалося, що якщо ви бачите, що хтось між собою тихо розмовляє там на вушко, ви маєте донести. Для чого це? Багато дітей, до речі, дітям в школах розповідали, що якщо ви бачите, що ваші батьки десь там щось між собою тихо розмовляють на кухні, ви маєте повідомити вчителя або поліцейського. Цим досягалася така ситуація, коли людина відчуває, що вона мовчить на вулиці, так, вона розуміє небезпеку з колегами, але навіть вдома вона не є в безпеці. Тобто створюється суцільний світ небезпеки, це страх. Другий, наприклад, такий дуже красномовний погляд, приклад рівня страху, це в концтаборі, як описував Віктор Франкл, бараки, там були чеські, польські, радянські бараки, ну тобто різні бараки. І от, наприклад, є якась норма, яку там же всі ці бранці, вони ходили на роботу, вони там кололи, якісь каміння, ще щось. Є норма, яку треба виконати. І ось, наприклад, барак умовно, там польський, ну умовно, да, я так називаю, не виконав цю норму, а чехи виконали. В результаті чехів карають чомусь, а поляків переводять в барак, навіть кращий барак з подвійним там харчуванням. І весь табір не розуміє чому. Потім, наприклад, хтось виконує його, ну, тобто ти логікою розумієш, що якщо я виконую, мені буде послаблення. Якщо я не виконую, мене вб'ють. І так було завжди. Тут хоп, правила міняються. Що це навіюється? Що правил нема. Твоя безпека залежить від моєї ласки. Тому служи мені, корись, зроби так, щоб я був задоволений. Таким чином досягається, що це так само, цей ефект, це називається формування тоталітарної особистості. Цей ефект, коли людина, наприклад, є лідер, і в нього є якась тоталітарна ідеологія. Ну, мовно, ми бачимо зараз Путін своєю цією вавою в голові. Але ми бачимо, що його оточення ще більш божевільне, ніж він. Тому що безпека і виживання представника цього оточення, він не знає, що хоче лідер, але він намагається зробити навіть більше і навіть краще, щоб їм були задоволені. Тому ця система призводить до того, що людина з свого страху, вона розуміє, що єдиний для неї спосіб вижити – це догодити, це розділити світогляд, це бути ще більш радикальним і більш агресивним, ніж сам лідер. І от цими методами вони фактично цього і досягають зараз. Ми бачимо, вони так робили на території окупованого Криму, на території окупованого Донбасу. Тому ми постійно дивимося, чому колаборанти більш кляті, ніж їх господарі. А тому, що вони потрапляють в цю систему зміни особистості, фактично в них формується ця тоталітарна особистість. І знову ж таки є способи, як цього уникнути. Тут треба розуміти, що для оцієї системи, такої системи, для неї немає людей, які поза політикою. Пам'ятаєте наше улюблене? Ми поза політикою, спорт поза політикою, культура поза політикою. Це не так.
Тому що, наприклад, і це, до речі, пише як Віктор Франкл, що, наприклад, в Німеччині були справи і людей відправляли в концтабори, бо вони були колись танцюристами. Це так звані справи танцюристів. Ну, людина колись танцювала в кабаре чи балеті. Ну, танцюрист, ну, професія в нього така. Але ці професійні спільноти зазнавали якихось тортур. Причому, щоб ще більше навіяти страху, наприклад, лідер цієї спільноти, ну якийсь там, не знаю, підприємець, да, от, рух підприємців, вони займаються суто своїми там податками, чимось там, ну чимось таким, або професійні поети, або актори. В них там є якісь провідники, є люди, яких вони шанують. Умовно, або з цими людьми розправляються показово, нарочито дуже жорстоко, щоб всі інші представники цієї спільноти лякалися і замовкали, або, навпаки, лідерів не чіпають, але дуже жорстоко розправляються з будь-ким, кого підозрюють хоча б в симпатіях до цих течій. Для чого це робиться? Щоб людина не мала жодного простору, де вона вільна від тоталітарної ідеології, від оцієї потреби, життєво необхідної потреби, продиктованої інстинктом виживання, обожнювати лідера. Боготворити свого лідера і служити йому. Вони ж служать не ідеології, вони служать Путіну. Розумієте, в чому сенс? І от коли ми бачимо те, що відбувалося на окупованих територіях, де в 2014 році, де почали зазнавати тортур, екологи, підприємці, ну будь-хто, розумієте? Ці люди, а вони виходять і кажуть, так ми ж поза політикою, ми ж навіть ми ж голосували за Путіна. А кого це цікавить? У вас не має залишитися жодного простору, де ви відчуваєте себе особистістю. Всі ці речі руйнують особистість. Ти маєш відмовитися від власного «я» скрізь. Так от, для того, щоб вберегтися, знову ж таки, є методики. Я якраз хотіла спитати, як берегтися? Плекати свій власний особистий простір. В мене є ритуал, я мию руки перед їжею. Франкл казав, що навіть чистити зуби, навіть коли тобі не хочеться там, митися, бритися, ти маєш розуміти, що це той простір, де ти зберігаєш свою свободу. Ти маєш читати те, що ти хочеш. Ти можеш не ділитися, це небезпечно. Але читати, думати, бути, тобто будь-де, де я професіонал, де я особистість, де є моє власне я, це тепер зараз в цих умовах окупації, в цих умовах жаху, треба берегти. Це стосується, до речі, і людей на вільних територіях. Тому що ми бачимо, що ця відмова від особистості, вона в якомусь, нам здається, що я забув про себе, я забув про всі свої проблеми, і тепер я, значить, служу спільній справі, і це моє таке великий вклад. Люди відчувають величезне почуття провини, коли, наприклад, вони згадують, що їм треба піти до перукаря або жінки купити манікюр. На який манікюр? Кругом війна. Ні, друзі, так не можна. Тому що коли є манікюрша, їй треба заробляти гроші. Є вам потрібна ця послуга. Ідіть, робіть. Таким чином ви зберігаєте свій особистий простір, хоч щось окупанти, загарбники у вас не відібрали. Ваша собачка, з якою ви гуляєте, ваша кава, яку ви продовжуєте традиційно пити кожного ранку, то це ваш спротив, це ваша форма збереження власного «я». Тому що якщо ми відмовимося від власного «я», ми стаємо дуже-дуже таким вразливими для всіх цих маніпуляцій. Пані Ларисо, є в мене ще одне питання. Альона? Ні, Да-да-да, давай я ти, чую. потім я. Так, добре. Я просто хотіла вже на іншу тему питання. Якщо ти хочеш продовжити, то давай продовжимо. Ні, я теж, я Добре, теж я на іншу. останнім часом, чим більше людей виривається з окупованих територій, тим більше жахливих історій ми дізнаємося про те, як окупанти поводяться з людьми. Це зґвалтування, це тортури, це знущання над старими людьми, над маленькими дітьми, над підлітками, просто над громадянами, над чоловіками, над жінками. І чим більше ти таких історій читаєш, різні емоції це викликає. В однієї людини це може викликати емоцію, ще більшу ненависть до ворога, а в іншої людини, навпаки, може скласти руки і якось перелякатися і так далі. Як от з цією кількістю інформації бути, як її адекватно сприймати і в що її конвертувати, якщо можна, в принципі, так про такі речі говорити? Я, можливо, некоректно ставлю питання, я можу так робити, тому що я просто не завжди ми з таким стикаємося для того, щоб обговорювати такі речі. От як з цією інформацією бути, як її переживати?
По-перше, треба розуміти, чому відбуваються подібні злочини, що лежить в основі. Навіть зґвалтування, яке чомусь у нас вважається сексуальним злочином, це з точки зору психології, кримінальної психології, це злочин влади. Це усвідомлення агресором своєї абсолютної влади над жертвою. Всі ці знущання, тортури, всі ці розстріли черг і прочі речі – це злочини влади. Люди, які відчували себе, які є вже частиною цієї тоталітарної ідеології, цієї тоталітарної, знаєте, особистості, вони її сформували в собі, вони букашка, вони ніщо. Як вірно сказав Вахтанг Кібуладзе, це в своєму інтерв'ю, він сказав, що, подивіться, вони самі себе дегуманізували. На відміну навіть від людей радянських, де людина була для тоталітарної радянської системи гвинтиком, нічим. Але сама людина відчувала себе, так, вона знала, я для своєї держави ніщо, сміття, але я ж для себе не сміття. А ці люди, вони за ці 20 років пропаганди, вони прийшли до усвідомлення, взяли його і дуже їм пишаються, що я сміття, моє життя нічого не варте. Вони самі це з собою зробили. На відміну від навіть нацистської ідеології, де всі навколо сміття, цигани, євреї, слав'яни, але ж німці вища раса. А ці вважають себе сміттям, вони з цим погодилися. Коли кожен їх мент в їх селі, їх міг зробити з ним що завгодно. Тобто вони погодилися на абсолютну владу над собою, на абсолютне безправ'я. І от вони з'являються в нашому просторі, і вони в разі компенсації на цю свою власну ущербність, вони стають агресорами. І все, що вони чинять, це злочин влади. Це не про їх злість, це не про їх навіть ненависть до нас. Це не ненависть, це набагато глибше. Це про їх ненависть для себе, яку вони екстраполюють на нас. Розумієте? Тому вони будуть це робити. Так от, коли ми читаємо такі історії, перше, чи потрібно їх озвучувати? Так. Тому що це потрібно жертвам. Розумієте, людина, яка стала жертвою подібної агресії, вона, зазвичай це... Говорити про це вже елемент повернення собі власного я. Тому що бути жертвами подібного злочину, мародерства, знущання, що ти відчуваєш? Ти відчуваєш сором, колосальний сором. Прожив це, ти відчуваєш сором, який не відчували твої коти. Фактично ти соромишся замість них. Тому що як так можна було, як я могла дозволити, чому я не вбила себе, чому я не вбила їх. Тобто є купа всяких речей, там і провина, але сором основний. І коли людина переборює це і починає говорити, вона фактично виходить з цього, вона починає переробляти травму. Тому їм потрібно, вони говорять. Що робимо ми? Ми слухаємо. Ми не можемо давати парад, ми не можемо говорити про те, що це пройде, ми не можемо апелювати до їх почуттів. Наша задача – прийняти цей біль. Прийняти і розділити. А потім, що нам з цим робити? Бо це настільки жахливо і боляче, що не кожен з нас є в ресурсі, щоб це відчути. Я раджу людям, це дуже часто, наприклад, з моїх клієнтів, ті, хто живе за кордоном. От вони ходять на всі ці акції, збирають гроші, і вони кажуть, я читаю, я ридаю, я не можу нічого робити. І я раджу, не читайте. Якщо у вас це викликає слабкість, якщо ви ставите себе на бік жертви, ви не знаходите в собі достатньо сил при прослуховуванні подібних історій, щоб стати на бік її захисника, якого в неї в той момент не було. Якщо ви одразу на її місці, ви не можете бути на її місці. Тому відкладайте ці історії в окрему папочку, ми будемо їх читати тоді, коли прийде час плакати, проживати. Тобто ви, якщо ці історії вас надихають боротися, вони вам корисні, вони потрібні. Якщо ви маєте в собі сили стати на бік жертви і сказати, Боже мой, мені настільки шкода, що це з тобою сталося, я би, сук, вбила. От якщо в тебе є оця гнів такий, спрямований на агресора, якого у жертви зараз, яка прожила, в неї нема. В неї єдине, що вона може свою агресію спрямувати на себе і винуватити себе, чому я взагалі на світ народився. Розумієте? Чому я не виїхав вчасно? Там які купа, чому людина себе мучить? Це називається агресія повернута на себе. Тобто людина, жертва, повертає агресію на себе. Якщо ви можете поруч з нею, у вас достатньо сил повернути її на агресора, загресувати на нього, захистити її. Ок. Якщо ви сядете і поруч почнете ридати, так наче це з вами сталося. Не треба, бо з вами це не сталося. Це сталося з іншою людиною, яка потребує зараз якогось стрижня, якогось підтримки, а не ваших сліз. Вона ж не може зараз в такому стані втішати ще й вас. Розумієте? Та не плач, не так страшно, ти ж бачиш, я жива. Уявляєте собі, який кошмар.
У нас такое же Це в мене дома. собачка, бачите. Ні, а в мене Я дивіться, хотіла хто вухо задати- підняв. У мене тут вухо підняв такий. Що там відбувається? Боже, ну, Хто там? Ну, він лежить просто біля ноутбука в цей час. У меня собачка спряталась в шкафу, она вчера сидела весь эфир и вышла, как только я попрощалась. Вот как ты вчера почувствовала, но не всегда так. У меня вопрос такой частный, я знаю, что он общий, поэтому я его озвучу по детям. Вот моей девочке 9 лет, да, мы приехали из Киева с проблемами, естественно, всеми, которые у всех. Сюда же приехало энное количество детей, которые с нами. Что я наблюдаю? Дети просыпаются утром с вопросом, во-первых, с фразами «кацапы поганые», «сдох ли Путин?». Я на самом деле очень рада, что они получили прививку от русского мира навсегда. Это я беру как положительный фактор. Хотя понимали это, но видят сейчас, и я вижу вот эту общность. Мы идем в бомбоубежище, они могут петь гимн Украины, их никто об этом не просит. Вопрос в том, что им больше ничего не интересно. И я переживаю за вот этот... Я пытаюсь поставить фильм того же Маугли, да, отвлечь. Нет. Они сидят в чатах, и я вижу даже эти чаты, кто-то в Киеве, кто-то отъехал, я имею в виду школьный даже чат. Они обсуждают исключительно там, как убить Путина, что происходит, они же все видят, мы не можем закрыть информацию, они все понимают и увидели собственными глазами. Так вот, я про вопрос. Не хотят учиться, потому что им кажется это второстепенным, а учиться все равно надо в этих обстоятельствах. И потерян интерес к каким-то другим сферам жизни. Вот как с этим быть и как я... Вот я как мама, мне не удается пока переключить, как бы я ни говорила. К сожалению, дети, они действительно стают очень сильно жертвами всей этой ситуации. Смотрите, с точки зрения как бы, да, вот инстинкта выживания, их поведение абсолютно оправдано, потому что смысл в чем? У них есть благородная агрессия, они боятся и не хотят переключать внимание на что-то другое. И они констатируют своей акцентуацией внимания на Путине, на войне, на своей ненависти. Эта ненависть, кстати, она очень продуктивная в том плане, что они не жалеют себя, они не считают себя несчастными, их это не сломало. Они не потеряли субъектность, наоборот, они нашли для себя возможность в этой ненависти каким-то образом проживать свои фантазии. То есть у них есть фантазия, как убить Путина, и они ее проживают, тем самым они перерабатывают травму. Но смысл в чем? Что они демонстрируют своей вот этой вот акцентуацией внимания? Опасность еще не прошла. Они нам напоминают, опасность еще не прошла. То есть для этих дети до сих пор ощущают себя в опасности, пока жив этот Путин. То есть и им кажется, что сейчас отвлечь внимание, это такое проживание тревоги. Знаете, это фактически ритуал. Пока я буду об этом думать, пока я буду этого бояться, это никогда не произойдет. Ну, мы знаем, в более здоровой форме этот механизм тревоги вот такой. Он проживается, когда мы идем на экзамен. Я могу знать все ответы, я все выучила, я сижу и боюсь. Я вдруг резко начинаю бояться в момент там потом. Почему? Потому что это ритуал. Я этого боюсь, значит, это не случится. Это такое мифологическое мышление, рудименты его. Поэтому ребенок, вот он демонстрирует вам, что для него ничего не закончилось. Он ощущает себя в опасности. И он не готов поверить вам и выйти за пределы, что все закончилось. Поэтому, в принципе, здесь все-таки вы ведущий. Когда для вас опасность закончится, а когда она для вас закончится? Когда перестанут падать бомбы? Когда желто-блакитный прапор будет над Кремлем? Когда? То есть, в принципе, опасность для нас закончится когда? Ну, когда конкретно мы должны для себя определить эти. Да, это небезопасная ситуация, в которой конкретно я, в относительной опасности. Я знаю, что когда звучит сирена, это опасность. Когда она не звучит, это не опасность. Последите за собой, потому что вполне возможно, что вы тоже не ощущаете себя в безопасности, причем тотально. И вам надо постепенно
Я обычно советую в таких условиях, когда люди выезжают, первое, что им необходимо сделать и что необходимо им обеспечить, это возможность побыть где-то отдельно. Потому что мы, когда начинаем, мы въезжаем для начала вместе со своими детьми, и тут вокруг, ну, понятно, что мы не владеем даже пространством, в котором мы находимся сейчас. Это не наш выбор, это все небезопасно. То есть человек должен постоянно думать, как он выглядит и как его поведение, как его эмоция влияет на других людей. И поэтому он пытается где-то закрыться, он находит для себя закрытые пространства. Как то, закрыться в чате и так далее. Это какой-то момент, где они хотя бы что-то контролируют. Они придумывают, как убить Путина. Вот. Поэтому это вот пространство безопасное, его надо расширять. Расширять, возможно, с какими-то ритуалами. То есть в нашем доме так. Например, давай так, это необходимо для нашего общего выживания. Когда мы едим, мы откладываем телефоны. Ну, какие-то правила, ритуалы. Потому что, как сама тревога есть ритуалом, то так и превозмочь ее можно ритуалом. Повторять себе, это только моя тревога. Да, пока не звучит сирена, я в безопасности. Вот здесь я работаю, вот здесь я отдыхаю, здесь я иду на маникюр. Это все пространство, которое необходимо мне для выживания. Чем больше вы внесете для себя вот таких спокойных вещей, чем больше вы дадите понять ребенку, что я все контролирую, все под контролем. Если будет беда, мы быстро соберемся. Знаете, это вот если провести параллель, это очень хорошо, что мы вспомнили про зверюшек. Это как кошка, которая, у нее есть ареал обитания, вот она себе спокойно, ну понятно, что у нее есть личная граница, это она. И когда вы к ней придвинули руку, она может спать, растеклась, к ней раз руку, она хоп, такая встрепенулась. То есть она фиксирует, что к ее границе есть какое-то приближение. Она просыпается, она моментально собирается и начинает мониторить. Опасно, не опасно. Но есть и ареал обитания. Вот лежит кошка, она вся такая растеклась, она вся такая расслабленная. Тут что-то шуркало, она хоп и поднялась. Что это означает? Для того, чтобы мне быстро сконцентрироваться, это то, что вам надо объяснить ребенку, тем более, что 9 лет, это уже достаточный возраст, чтобы говорить. Для того, чтобы мне быстро собраться в момент опасности и среагировать. Либо отпрыгнуть, либо прыгнуть и пойти в атаку. Я должна расслабиться. Мое расслабление – это элемент моей собранности. Поэтому мы смотрим мультик. Кстати, по поводу мультиков. Сейчас это очень важно, потому что это один из психологических инструментов. Мы знаем, что на определенной стадии люди начинают испытывать, ну, например, вот у нас сейчас это называется преддепрессионная стадия. Через несколько месяцев мы можем впасть в депрессию, потому что у нас сейчас идут очень сильно уязвима память, мы уже начинаем забывать, как это было до войны, у нас уже идет фрагментарная память, мы иногда забываем элементарные вещи. И второе, у нас туннельное зрение и туннельное мышление, то есть мы видим только так, мы даже не видим вот тут на периферии. И это очень хорошо отслеживается, если, например, взять какую-то яркую картинку, ну, например, яркий мультик. Вот неважно, что там говорят, вы можете даже звук выключить. Просто попробуйте вот посмотреть на эти картинки. И вы заметите, что у вас сероватые краски или чуть-чуть зеленоватые. И вы, если вы будете смотреть внимательно минуту-две, вы увидите, вы просто воочию увидите, как они начинают проявляться. Вот эти движущиеся яркие картинки. Поэтому сейчас, если сейчас не подкорректировать память, не подкорректировать, не убрать вот это, не купировать вот это развитие тоннельного зрения, через несколько месяцев мы можем впасть в тотальную депрессию. То есть если мы сейчас это сделаем, в течение нескольких недель мы можем получить вот то, что мы называем второе дыхание. Если мы не будем заниматься собой, то, соответственно, мы через несколько месяцев просто потеряем силы. Поэтому, когда вы говорите ребенку, мультики, это важно, ты не хочешь, но это важно. Не хочешь знать, просто смотри. Хочешь, выключи звук, но смотри, внимательно смотри. То есть два варианта, это то, что надо сейчас делать. Первое, постоянно что-то вспоминать. Ну, какие-то стишки. Помните, жиши пишется через «и». То есть вы всегда это знали, как звали мою первую учительницу, какой-то стишок, идет бычок, качается. Вот что-то такое, что у вас есть, постоянно возвращайте. Правила, какие-то рецепты, имена соседей, время от времени. Заставьте себя вспоминать. Это необходимо, чтобы вы не теряли, у вас память не фрагментировалась, потому что это все процесс такой деперсонификации. И второе, смотреть яркие картинки и ребенку, и себе. Вот прямо объяснить ребенку, что это надо. Это мы так боремся с врагом, мы не позволим ему, чтобы через пару месяцев тут повалку лежать и рыдать. Мы будем драться. То есть для ребенка, для которого сейчас
гнев, злость, благородный гнев является той точкой опоры, за которую он схватился, чтобы не потеряться, не сломаться, вы можете апеллировать к этому его стержню и на него нанизывать. Мы должны учиться. Это наш ответ. Мы должны чистить зубы. Это наш ответ. Мы не позволим этим сволочам превратить себя в какой-то биомусор, которым они сами являются. То есть эти слова, где ребенок и его повседневные вещи станут его долгом, станут его борьбой. Пані Ларисо, чи можете ви з нами ще лишитися на трохи? Бо у Так, нас так. було обумовлено до 12-ї. Да, у нас просто за традицією тепер о 12-ї обов'язково гімн України. Після гімну є ще питання в мене до вас. Я спочатку маю перепросити стосовно Ольги Стефанишиної. На жаль, журналісти можуть плутати, особливо коли от дві політикині є, абсолютні тески. Загинув чоловік Ольги Стефанишиної, народної депутатки від партії «Голос», не віце-прем'єрки. Я дуже перепрошую за таку помилку. Наші співчуття пані Ользі, її рідним і близьким. І будьте уважні, будь ласка, до інформації, яку отримаєте, і бажано перевіряйте. І, пані Ларисо, якщо можна, питання в мене є. Ви з Криму, ви з Криму переїхали після окупації. Зараз з'являється величезна купа інформації стосовно того, що росіяни, які були заселені в Крим, вони його покидають. Чи маєте ви інформацію з Криму якусь? Інсайди, можливо, якісь, про які можете розповісти, яка там ситуація в Криму, в принципі, і що ж люди ці тікають, що ж вони вирішили покинути тепер нову землю, яку зайняли? Ну, ми знаємо, що працівники ФСБ вивезли свої родини. І там величезна кількість, ну, безумовно, це спричинило таку, знаєте, ланцюгову реакцію. Росіяни намагаються тікати, величезна кількість нерухомості продається. І їх зараз не випускають. Це дуже дивно, що вони, російська влада, там чи не Путін навіть підписував указ, коли їм заборонено взагалі покидати територію півострова. Ну, тут може бути кілька речей. По-перше, з Севастополя ідуть обстріли. Тобто от Львів бомблять, наприклад, з Чорноморського флоту в Севастополі. І це може бути оця евакуація, яку зазнали родини ФСБшників, це може бути причина в тому, що
Вони, наприклад, таким чином бояться якогось удару у відповідь. Але, на мій погляд, це набагато глибше. Вони бояться, що ця зона є, вони розуміють, що вона є окупована. І тому в даному випадку, коли все це почалося, я розумію, що тобто для них стає очевидним, що бути в Криму для пересічних, принаймні, що бути в Криму небезпечно, що все це зараз може призвести до повернення півострова. Але я би все ж таки відносилася більш уважно до того, що тікають і родини військових, тікають родини спецпризначенців і всіх цих спецслужбістів. І це означає, на мій погляд, що вони, можливо, хочуть використати Крим не тільки як плацдарм для наступу, але і як якісь такі, знаєте, розмінну монету. Тому що новоросійське ж вони по нас не стріляють, вони ж стріляють з Севастополя, прекрасно розуміючи, що удар у відповідь – це удар по наших же містах. Угу. Зрозуміло. Спостерігається така тенденція, і очевидно, що це ми тільки в процесі зможемо побачити. До речі, сьогодні було повідомлення від речника Одеської військово-цивільної адміністрації Сергія Берчука про те, що готуються ракети «Калібр» на Чорноморському флоті і можливий обстріл Одеси з кораблів Чорноморського флоту, тому треба уважно слідкувати за новинами. І знову ж таки, пані Лариса прекрасні рекомендації дала стосовно того, як себе почувати в безпеці. Дуже вам дякуємо, пані Ларисо. Дякуємо за час, який з нами провели. До зустрічі, я сподіваюся, в ефірах. І все буде Україна, що тут казати. Дякую. Переможемо. Дякую. Дякую дуже, пані Ларисо. Доброго дня. Так. Насправді дуже багато важливих порад, від людини, яка фахівець, яка знається на тому, про що говорить. Тому будьте уважні, обережні, слухайте те, що радять фахівці. І взагалі, мені здається, що має бути тенденція загальнодержавна така, з порадами психологів, як взагалі переживати цей момент, тому що зараз ми вже маємо доступ до цих знань, до цієї інформації, чому б її на користь для себе не використовувати. Це я, в принципі, до всіх наших глядачів звертаюся, до всіх людей, що тут немає нічого такого, щоб звернутися до психолога. На жаль, це ще рудимент є в голові у всіх, що це, якщо ти до психолога звертаєшся, то з тобою щось не так. Ні, це просто для того, щоб ти міг зберегти себе як можна довше. І Альона скинула відео пересування російських військ. Так. Техніка дорогою. Тепер начитую. Ти можеш прокоментувати, що це за відео конкретно? Так, я сейчас прочту. Здесь есть информация от партизан, и, мы можем доверять пока только информации партизан, потому что открытых источников там, конечно, нет. Угу. Сейчас видео закончится. Так. Така нормальна колона техніки. Не слабая. Тошнит от всего этого, хочется плеваться, конечно. Так, я прочту. Утром видео по трассе М10, это то, что мы сейчас видели, из Калинкович, Беларусь, в сторону Гомеля растянулась огромная колонна техники вооруженных сил орков, в которой было замечено от 80 до 100 единиц, перемещающихся в данном направлении. Среди техники замечены КАМАЗы, Красы, Уралы, Уралы Торнадо, УАЗы, Патриот, командные пункты, радиоразведки и радиоэлектронной борьбы на шасси БТР-80. Похожий комплекс был замечен ранее в направлении из Беларуси в сторону Украины. Кроме того, на данной трассе ехала колонна техники со стороны Хойник в сторону Гомеля. Не менее 70 единиц было замечено в данном направлении. Так вот, среди вот этой техники очень много уже... Вся техника была с характерным обозначением В. Значка известного.
Заметим, что большая часть техники в плохом состоянии, часть машин на буксире, многие были с пулевыми отверстиями, заколоченными досками, у некоторых нерабочие фары. То бишь это та техника, которая уже использовалась. Она, видимо, приходит обратно на какое-то восстановление і двигається Мгм. обратно. Ну, тобто цей Ну, маршрут, те, що зафіксовано, це в бік України рухається, правильно я розумію? Так, Мгм. безумовно. Мгм. Ну, я просто не дуже розуміюся на географії Ну да, я Закарпаття. говорю Калинкович и Гомель, мне как бы понятна эта трасса, Ну, я тоді понимаю, что... зрозуміло, да, я просто... Да, так. Что по определению, Мгм. конечно, непонятно всем. Вот что Ну, касается... Да. можливо, це не тільки ремонт, а можливо, вони там, якщо це якісь вантажівки, то вони їдуть забирати, наприклад, там загиблих, поранених. Ну, це так, можливо, само собою зрозуміло, що ніякої надії на те, що в них. Так, кажіть. У меня, да, забирают, развозят по госпиталям, и заведено дело, я вчера говорила об этом, заведено дело большое, знаешь, как в сталинские времена, дело травматологов. В Беларуси им инкриминируют там всем поголовно типа взятки, но логика связывает это с тем, что пошли отказы врачей, они идут, отказы белорусских врачей лечить орков. А травматология это, как ты понимаешь, ну как бы главная составляющая в этом, ну так называемом лечении. Мгм. Вот. Там до десятков лет светит. Ну вот как бы так. То, что Да. происходит. Давай послухаємо, є перехоплення від Служби безпеки України, чергове від росіян. Давай послухаємо, що там вони, де там вони обісрались, так би мовити. Пока что слухи такие, что, отступаем. Вроде бы как, может быть, даже скоро вернемся домой. Наша бригада конкретно обосралась. Ну, без потерь, все в порядке там. Ага, ну да, в порядке, Потери есть, раненых много. Я больше переживала, потому что тут слухи разные ходили. Ну, Не знала, слухи, что думать. слухам вообще верить не вариант. Это по чьей-то ошибке? Да тут вся армия у нас, тупая, дебилы просто. Вот хрен его знает, ну дебилы, вообще дауны. Ну вообще мы тут нахер не нужны, вообще, ну непонятно, для чего мы здесь, находимся, Мы тут не можем выполнять задачи, против такого противника, как против нас. То, что ты тогда говорила, что, типа, в Украине, типа, техника, типа, там, у украинских войск, там, туда-сюда, там, по телеку то, что передают. Действительно так и есть. У них реально техника у них есть, Тебе никакой опасности не грозит сейчас? Вик, тут опасность каждую секунду грозит. Сидишь, и хрен думаешь, сейчас прилетит на тебя какая-нибудь херня. В машинах живете? Ну, когда как. Когда я чувствую, что, что слишком, вокруг как-то напряженно, я в окопе сплю. Вырываю окоп и иду, ухожу в лес куда-нибудь подальше от всех. Серьезно тебе говорю. Все настолько жестко. Жестко, Вик, не то слово тут жестко, тут капец. Це настільки жорстко, що капець. І це ще Що ми капець. тільки почали, да, що капець. Во-во-во. Ну, а нам то озброєння продовжують надавати, і британці вчора сказали, що хочуть більш потужні зразки озброєння Україні надати. Конкретні запити до Норвегії президент України подав, так що, ну, типу, тримайте штанішки, ребята, можуть злетіти, розумієш? Ну, тобто, треба теж розуміти, що Україна використовує всі способи і засоби для того, аби накопичити сили і дати ефективну відповідь російському агресору. Ну і враховуючи, ми теж вже їх розуміємо. Ми розуміємо, як вони ведуть війну. Ми розуміємо, що вони кошмарять просто населені пункти, міста, які досить далеко від лінії фронту ракетними ударами.
і вони це роблять, а міста, які поблизу лінії фронту, вони просто, от вчора писав, зокрема, голова Луганської військово-цивільної адміністрації про килимове бомбардування просто. І я от сьогодні читаю і продовжуються ці жахи на Луганщині, активно просто знищують, рівняють міста з землею, знищують інфраструктуру, ну просто тупо все знищують, людей знищують, і люди люди тікають, очевидно, вимушено, невимушено жити треба, і люди тікають. І просто для мене, можливо, я дарма намагаюся собі якось пояснити те, що відбувається, тобто там же ж ми вже багато разів говорили про що логіка там не застосовується просто, тобто тут ж про адекватність йдеться. От ви знищуєте населені пункти на Луганщині і Донеччині, ви хочете зайняти в адміністративній межі Луганщину і Донеччину, про це там вже офіційно заявлялося, і от ви просто тупо знищуєте ці міста. От ви коли їх звільните, в лапках, от ви туди прийдете, ви що перед собою побачите? Виживших людей, які просто з певних обставин вимушено лишилися в цих містах, які були вже місяць під бомбардуванням перебувають, які голодні, холодні, хворі, без їжі, без води. Ви оце звільнення? Від чого ви їх звільнили? Ви їх від життя нормального звільнили? Просто я не розумію, в чому, як вони це пояснюють самі собі. Это, в принципе, риторично в мене така, знаєш. Да, это риторический вопрос, потому что... приводу, то скажи. Их логика, когда включаешь элементарно то, что они говорят, ты понимаешь, что там... Знаешь, белое пятно в голове или совсем другое устройство. Здесь новость такая, мне кажется, глобальная от «Украинской правды». А «Украинская правда» со ссылкой на шведский канал, телеканал ТВ4. Самолеты РФ с ядерным оружием нарушили воздушное пространство Швеции. 2 российских самолета, нарушивших воздушное пространство Швеции вблизи Готланда 2 марта, были оснащены ядерным оружием. Об этом пишет «Европейская правда» со ссылкой на шведский канал ТВ4, который сообщил им это. По информации телеканала, нарушение было умышленным актом с целью устрашения Швеции. Группа самолетов взлетела с российской авиабазы в Калининграде. 4 самолета, 2 штурмовика типа Су-24 сопровождали 2 истребителя типа Су-27. Ну и вот 2 штурмовика, по информации, опять же, шведского телеканала, были оснащены ядерным оружием. Ну, бачиш, це інцидент думаю, від 2 березня, бачиш, і, можливо, це буде долучено до якихось доказів, обґрунтування санкцій або якихось більш активних дій в підтримку України, тому що, теж треба розуміти, що багатьом країнам, на жаль, все ще треба пояснювати для своїх громадян, чому вони роблять ті чи інші речі, особливо для країн з якимось там умовно-нейтральним статусом, або для країн, які в умовній залежності або близькості до Російської Федерації перебувають. Треба розуміти, бачиш, а зараз 31 березня, а вони говорять про ситуацію від 2 березня. До речі, так і не розібрали цю ситуацію стосовно Румунії, коли там впав літак і вертоліт, і стосовно Хорватії. Я от не бачила якогось там такого активного висвітлення, там збили безпілотника, там чомусь впав літак. Тобто, і тут, бачиш, це новина за 2 березня. Тобто, це важливо, як потім ця інформація буде використана і хто з нею про що буде говорити. І знаєш, що було б непогано, зараз цинічна і зухвала річ, щоб на території Угорщини, можливо, теж якийсь безпілотник пролетів, для того, щоб якось там їх Взбудоражить. Да, понимаешь, да, ты права. И вот именно сегодня эта новость проходит, и реакция на нее, хотя время уже прошло. Вот реакция идет сейчас на эту новость. Так что по поводу Европы? Все так не беспечно. Я все, знаешь, со своей обидой на незакрытое небо. Как всегда, вот эта розовость, да, и даже в реакциях. А на самом деле
что делают москали? Москали пробивают, знаешь, как гопники, которые раз Ну, вони закидывают, ну перевіряють, как, да, пройдет, наскільки далеко вони можуть да, зайти. да. Да. Да, так це ж їхній стиль абсолютно, типу, він взагалі в усьому виражений в їхньому житті, от те, як вони поводяться, їм багато що дозволяли, ну, а тепер весь цивілізований, так би мовити, світ, він є заручником оцих їхніх, ну, їхнього цього, того, що вони допускали можливість робити росіянам те, що вони робили. Я просто, до речі, от якщо говорити про кіно, там, да, про якісь такі речі, я всім раджу, Мгм. якщо раптом ще хтось не дивився, або, може, дивився і хоче передивитися «Темні часи». Цей фільм про Черчилля, про початок Другої світової війни, він дуже... Воно там настільки просто Класно. перегукується, ви собі не уявляєте просто, якщо ви не дивилися. Якщо ви дивилися, то ви розумієте, наскільки сильно це. І з закритим небом, до речі, так само. Так само просили літаки, так само було купа обмежень, так само було небажання втручання. Ну, але небажання втручання з боку Сполучених Штатів було очевидно до подій в Перл-Харборі. От. Вот Так что- ты сейчас провела параллель с Германией, и я вспомнила художника украинского Андрея Зелинского. У меня недавно с ним был эфир. Мы часто говорим «рейх», да, оно как бы по сути верно, но он там сделал замечание, над которым я задумалась и даже с ним согласилась. Он говорит, с одной стороны рейх, с другой стороны это гораздо глубже и серьезнее. Потому что немецкий рейх это было, ну, такое явление временное. В силу там поражения после Первой мировой войны, то есть идеология, понимаешь, которая легла в определенный исторический момент. Вот в определенный исторический момент. И с этим историческим моментом немцы так или иначе смогли что-то сделать потом. А что касается России, то это перманентное состояние на протяжении столетий. То есть не какое-то состояние, вот пришел Путин к власти, да, и образовался рейх. Ні, 100%, це просто Это то, что разрушается, потом воспроизводится. Разрушается, воспроизводится. Разрушился Советский Союз, Европа, Америка помогла там ножками Буша всем остальным, он опять воспроизвелся. Знаешь, воспроизвелся и опять превратился в то, что грозит ядерной кнопкой всему миру. Поэтому я вот согласна с Андреем Зелинским, художником киевским, который говорит, что рейху до Московской империи еще далеко. Ну, в смысле, что это гораздо страшнее ситуация, чем она была в Германии во время Второй мировой войны. Слухай, я от, знаєш, там, не пам'ятаю нещодавно, чому я про це задумалася, в принципі, про те, що, ну, там, Російська імперія, я знаю, чому я про це задумалася. Я, значить, на Ісландії в програмі «Антиподи» вийшло класне інтерв'ю з істориком Олександром Набокою, який розповідав про історію Луганщини. Луганщини як краю, да, Слобожанської України, да, типу, от, і дуже класно, я дуже раджу, дуже пізнавально, і дуже там показові моменти є. Записували це інтерв'ю до початку війни, сам історик теж з Луганщини, ну, тобто, да, там, це важливо, що до початку війни записували. І от він розповідав там про царські часи, да, про часи Російської імперії, як от такі краї, як Луганщина, що з ними було в цей час, так? І от вся Росія, я просто тоді придумала, слухаючи, да, те, про що розповідали, от вся Російська імперія, вона була калькою на великі західні імперії, на Францію, на Британію, на Нідерланд, на Голландію, да, там, на Португалію, на всі імперії великі, Австро-Угорщина, та, там, на всі ці великі імперії це була калька. Ніколи Російська імперія не була настільки величною, як інші імперії. Да? Ну, незважаючи на те, що там це колонізація, жахливі там, складні війни там, і так далі. Але Російська імперія ніколи не дотягувала просто до цього. І оцей термін «Новоросія», да? Тут це ж Нова Англія, це були колонії Британії. Їм теж хотілося якусь нову Росію якусь. Ну, тобто, і вони змогли це тільки створивши так звану Новоросію, при тому, що вони знищили
за тією шкалькою, за якою творилися великі імперії, вони знищували культуру і, ну, це ж факт, тут немає що приховувати, да? Знищували культуру і етнос місцевий і насаджували своє. Так от вони навіть цього тут не змогли зробити. Вони все одно лишили тут все те наше, яке є, навіть намагаючись побудувати ці потьомкінські деревні, воно все одно все не допрацьовано було. Вони навіть це не змогли зробити. Ну, тобто, навіть в цьому вони недолугі, навіть в цьому вони фейкові. Там в Дніпрі, в музеї Яворницького, якому ми показували, от Яворницький, в бронежилеті, так би мовити, там є карета Катерини II, на якій, типу, вона просто далі не доїхала, ніж Дніпропетровщина на цій своїй кареті, тому що вони навіть цього не змогли зробити. Вони навіть не змогли інфраструктуру зробити. На відміну від великих імперій, на відміну від великих країн Заходу, вони всі говорили французькою, вони всі хотіли, значить, потрапити кудись в Британію, Францію, в Німеччину, вийти заміж на Захід, якщо це про жінок йдеться, да? Там Катерина просто поїхала мозгами своїми, але вона тут також намагалася повторити те, в чому вона виросла, вона німкеня, вона це намагалася тут якимось чином мультиплікувати, воно не вийшло, ну, тому що, ну, очевидно, не було з кого це робити. Я дуже раджу всім, якщо ви маєте змогу зараз знайти, можливо, десь купити книгу «Україна інкогніта» видавництва газети «День», там, де зібрані статті істориків в хронологічному порядку, там розбираються от всі ці намагання, в тому числі російських володарів на той момент, оце їхнє створення фейків. Там все це розібрано і дуже структуровано, дуже класно. Це статті істориків, це там не нонфікшн однієї людини, це статті різних істориків. Воно дуже показово, можливо, навіть є в електронному форматі, я не буду обіцяти. Зайдіть на сайт бібліотеки газети «День» і от там це почитайте. Я там це прочитала, і я була приємно вражена просто систематичністю ще, окрім того, і поясненням, да, цих ідей, і там дуже крута стаття про Софію Київську, щоб ми розуміли, звідки наше коріння і що таке Київ в порівнянні з Московією. От там просто це дуже акцентовано. І коли я вперше з мамою була в Софії, коли ти стоїш на цьому балконі, на якому княжа родина була, це просто якісь неймовірні відчуття, тому що ти відчуваєш в цьому місці, ну я не знаю хто як, а я в цьому місці відчуваю тяглість історичну, що я можу бути на тому місці, на якому була княжа родина. І це так важливо насправді, тому що це ж місток між нами і між нашим корінням. І от Київщина і весь наш регіон, там, де зараз йде війна з окупантом, там, де зараз ця мразота просто знищує людей, катує, знущається. Це все, вони ж знищують самі себе в цьому всьому, тому що якби не ми тут, то нічого в них би там не було. Ми самі, так би мовити, да, нащо ми їх створили, я вчора сказала десь в ефірі, здається. Так от, і Вишгород, це ще було, там і жили князі у Вишгороді. Саме там був княжий дім. І це дуже важливо і цікаво, і треба туди нам заглиблюватися для розуміння, ким ми є. Я с тобой согласна и хочу дополнить в плане, вот ты начала этот вопрос империи, да, который ничего не может создать. Вот, ты понимаешь, что вот вся история Российской империи, это фактически успехи, которые они себе приписывают, это заваливание любой ситуации трупами собственных сограждан. Своей территории и трупами собственных сограждан. Вот как раз принципиальное отличие от цивилизаций. Там жизнь собственного человека не стоит ничего. Они ведь никогда не созидали. Там нет восстановленных, если взять Россию, там нет созидательно хороших городов, которые там, ну, были разрушены там последнее время, да, запущены и так далее. Там очень мало, практически ничего не созидалось. Поэтому вся идеология, так называемая идеология, построена всегда на вот этом заваливании трупами и, соответственно, вот на этой браваде для быдла масс. Она рассчитана на быдло массы. Быдло массы, когда ты можешь
путем унижения других поднимать собственную самооценку. И вот, кстати говоря, к вопросу, почему матери убитых орков так легко переносят все это. Даже если нелегко, почему терпят? Потому что там жизнь человека ничего не стоит. У них даже жизнь собственных детей, они знаешь, а может так и надо, да, во имя царя-батюшки. Это такая многовековая ментальность, которая к этому приучена. Вот, кстати, крупнейшая лизинговая компания в мире AirCap подала иск на $3,5 миллиарда против РФ за самолеты, которые Россия украла из-за санкций после вторжения в Украину. Вот тебе і вся, собственно, суть. Так, 100%. І вони це визнали офіційно. Вони офіційно це сказали, що ми не будемо віддавати ці літаки, ну тому що є типу небезпека, що вони можуть бути, вони не будуть літати, тому що є небезпека, що вони можуть бути, типу, ну, їх можуть забрати в інших країнах, тому ми їх просто лишимо. Тут вони просто такі, да, ми вори, да, ми насильники, да, ми убійці і ми терористи. І всі такі, ну ок. Що? Ви там, алло, народ, як так можна? Зараз новини, потім повернемось. Вітаю, в етері новини. Для вас працює Устим Корда, четвер, 31 березня на календарі. Триває 36-та доба повномасштабної війни Московії проти України. У Криму ворог поповнює крилатими ракетами кораблі. Можливі удари по Одесі. На військово-морській базі окупованого Севастополя завершено поповнення боєкомплекту типу «Калібр» на фрегаті «Адмірал Макаров». Підрозділи ППО вже готуються до відбиття ворожих атак, повідомляє в Фейсбуці речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Брайчук. Він уточнив, що ракета «Калібр» летить зі швидкістю 800 км на годину, має завчасно запрограмовану локацію і може змінювати траєкторію кілька разів, тому збити її важче, і сигнал тривоги вмикають для жителів декількох областей. Підрозділами десантно-штурмових військ Збройних сил України разом з іншими підрозділами Сил оборони Запорізького краю звільнені від російської окупації населені пункти Затища, Малинівка, Веселе, Зелений Гай та Червоне. Також Збройні сили України встановили контроль над селами Орлове, Заградівка та Кочубеївка, що на Херсонщині, за 50 кілометрів від Кривого Рогу, повідомив голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук. А в Миколаєві з-під завалів будівлі обласної державної адміністрації, зруйнованої російською ракетою, станом на 11:50 дістали ще 2 тіла. Кількість загиблих зросла до 19 осіб. І під Черніговом загинув чоловік народної депутатки Ольги Стефанишиної. Висловлюємо наші щирі співчуття всім родинам, які втратили в цій війні своїх рідних та близьких. Внаслідок обстрілу російських військ у Харкові зруйновано підземний газопровід середнього тиску. Близько 34 тисяч споживачів залишилися без газу. Україна отримала повідомлення від Міжнародного комітету Червоного Хреста про те, що Москва підтверджує готовність відкрити доступ для гуманітарної колони Маріуполь із транзитом через Бердянськ. Крім того, погоджено 2 гуманітарні коридори в Запорізькій області з Мелітополя та Енергодара. Про це повідомила віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. А розвідка Британії прогнозує запеклі бої на околицях Києва вже в найближчі дні. Російські сили продовжують утримувати позиції на схід та захід від Києва, незважаючи на виведення певної кількості підрозділів. Найближчими днями на околицях міста швидше за все розгорнуться запеклі бої. Незважаючи на заяви Росії про намір знести військову активність навколо Чернігова, російські артилерійські обстріли та ракетні удари продовжуються. Також радіоелектронна розвідка Великої Британії повідомила, що росіяни випадково збили один зі своїх літаків в Україні, а деякі солдати РФ відмовилися виконувати накази, були деморалізовані та погано екіпіровані. За даними Генштабу Збройних сил України, у РФ відбирають співробітників силових структур, прокуратур та судів, які надалі будуть направлені на окуповані території України для встановлення влади. Основна мета – це створення так званої ХНР на території Херсонської області. Там відзначається робота співробітників ФСБ РФ, які проводять роз'яснювальні роботи з місцевими органами влади та населенням. Свободу меру, свободу полоненим. Гола пристань – це Україна. Херсонщина – це Україна, скандували учасники мітингу в Голій пристані. Вони вимагали, аби російські військові повернули міського голову Олександра Бабича та інших викрадених ними місцевих жителів.
На цю мить в мене все. Підписуйтесь на телеграм-канал ЮМН та на Фейсбук-сторінку ЮМН. Ставте вподобайки під цією трансляцією та підписуйтесь на YouTube канал Ukrainian Media Network. Дякую за увагу. Наступний випуск буде о 14:30. Дякуємо Устиму за новини. До речі, ти от про літаки сказала. А от є, наприклад, новина, що я сьогодні читала, що Міноборони Російської Федерації підтвердили, що вони нанесли удар по нафтобазі в Дніпрі. А нафтобаза, власне, вважається цивільним об'єктом, тому вони якби підтвердили, що вони знищують цивільні об'єкти. Ну, тобто для розуміння того, що вони, в принципі, постійно говорять про те, що, ну, смотрите, да, ми дебіли, ми все робимо, ми терористи, ми вбивці, ми крадемо, ми знищуємо, це ми. От ми, і ми це робимо. Вони це прямо говорять, навіть не намагаючись якось, типу, на нормальних людей бути схожими. От з ким ми воюємо, просто для розуміння. Є інформація про те, що Пентагон повідомляє, що починають вивід військ з Чорнобильської зони росіяни. Ну, подивимося, я просто, знаєш, хай готують тепер радіологічні свої відділення, тому що якщо вони дійсно там окопувалися в Рудому лісі, то вчіть медчастину, друзі, що таке Чорнобильська зона, і як вона виглядає, і які там небезпечні об'єкти є, і що там кому загрожує, і чим. Рудий ліс – це найнебезпечніший, мабуть, об'єкт на Чорнобильській зоні, і навіть сталкери або люди, які там з ними спілкуються, говорять, що ну, ті, хто наважуються з включеними дозиметрами йти через Рудий ліс, точніше, ту територію, де колись був Рудий ліс, якщо бути точними в дефініціях, то дозиметри там зашкалюють, дай Боже. Так що ну, на металі, до речі, дуже добре радіація зберігається, тому ну, молодці. Виводьте, везіть то все, везіть. Оцей свій російський, сраний, радянський промислові потуги, через що, власне, і сталася Чорнобильська трагедія, через те, що одні долбойоби повсюду. Значить, от тепер везіть собі вражку туди, давайте, забирайте, все ваше, давайте, вся ваша радіація, вперед. Значить, Головне управління розвідки, є інтерв'ю окремого спецпідрозділу Інтернаціонального легіону оборони України при ГУРМО, значить, і командир дав інтерв'ю Associated Press, очевидно, в Associated Press ми не можемо використовувати відео, так от, що він розповів? Він розповів про досвід свій війни проти російської армії, сказав, що російська армія для нас як солодка булочка для армії, яка воює 9 років. Також він зазначив, що у нас воюють чоловіки, середній вік яких 30 років, у них те, що він бачив, по 50 кілограмів діти, які тримати зброю не вміють, не те, що воювати. З достойним супротивником я стикнувся в Ірпіні, зазначив він. Очевидно, його особа прихована, ніхто не скаже, хто це. Значить, і цитата. Бажаючих вступити в легіон дуже багато, це близько 20-30 тисяч, які знаходяться на кордоні між Польщею і Україною. Ми не можемо всіх взяти, ми відбираємо дійсно професіоналів, які знають, що таке спеціальне призначення, пояснює він. Значить, вони тут не за гроші, їхня мотивація – підтримання миру і демократії у всьому світі. Те, що вони побачили ті відео, спілкування з людьми, які знаходяться на території України, яке їх вразило, тому вони приїхали підтримати нас. Американці – це дійсно професіонали, у нас є люди з різних країн світу, вони дійсно професіонали, сказав командир інтернаціонального спецпідрозділу Легіону оборони України при ГУРМО, при Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. А тим часом я хочу, щоб ми показали ще оце класне відео під номером 43. Ідеально. Ідеально було зараз. Так. Так, Це вже у нас... відео. Ага.
Да, це ж ми показували вже Олега Синегубова. А Ага, є от у нас ще понятно, я не картинка. пропустила. Картинка у нас ще є, до речі, Денис Казанський опублікував, значить, фотку пам'ятника часів Другої світової війни на Київщині, да, яка була успішно знищена окупантами. От вони там за дідушку, за бабушку, за побєду. Там десь я бачила на якійсь техніці було написано: от вам за дідушку, за бабушку, за побєду. От що вони роблять. До речі, є інформація від Дмитра Корчинського, я не знаю, наскільки їй можна довіряти, про те, що відкинули ворога за кордон Київської області в Чернігівську область. Ну, очевидно, будемо слідкувати і чекати офіційного повідомлення про це, тому що треба бути уважними до ситуації. У меня тут есть вопрос в чате. Да. Будем отвечать. Но она касается, Кать, белорусской оппозиции. Вопрос. Да, давай. Ну, звісно, Знайома ти- депутатка з Польщі мала короткую зустріч з Тихановскую. И дальше вопрос по поводу... хотели бы со мной связаться по поводу того, что там происходит. Не совсем относится, по мнению многих, к войне, а по мнению моему относится. И я объясню, почему. Еще раз, да, я обязательно готова буду связаться и поговорить. Мне очень много пишут из Польши, из стран Балтии на эту тему. Дело в том, что сейчас пророссийские силы, так называемые оппозиционные, им очень хочется на крови украинцев прийти до влады в Беларуси. А мы понимаем, что это в дальнейшем русский мир, чтобы они сегодня не говорили, который будет пытаться восстановиться в каких-то новых форматах. То, что сейчас и происходит через всех этих Максимов Кацев и так далее. Просто в Польше произошел инцидент, и мы его показывали. Тихановская, еще раз подчеркиваю, это люди, которые никак не реагировали на Украину, и более того, никак не реагировали и издевались на своих каналах, в том числе над ПВО украинским, всячески показывали свою поддержку русскому миру до самого конца, еще первые 3 дня войны даже. Потом быстренько переобулись для того, чтобы залезть сюда. Катя, я не просто так говорю, они очень сильно лезут, а это новые ОПЗЖ, которые явно не нужны, учитывая избавление от тех, которые были. Да? Так вот, на митинге, который был в Польше, я просто отвечу, на митинге, который был в Польше, часть белорусов патриотично настроенных вышла с лозунгами «Ганьба». И эти белорусы на митинге Тихановской были очень быстро купированы тетушками. Причем не просто купированы, огромной такой, несколькими людьми, хорошо обученными, в масках, в черных спортивных костюмах, выведены с заломанными руками и так далее. Поэтому то, что там работает агентура пророссийская, КГБшная и так далее, уже понятно многим. И я это не просто говорю, я понимаю, что в Украине не все это понимают. Знаю, что многие понимают, в том числе органы. Знаю, о чем говорю. Поэтому прошу быть осторожным, потому что сейчас будут лезть. Вот я хотела, кстати, задать Ларисе, психологу, вопрос, да, на эту тему вот психологической вот этой обработки к русскому миру, который как бы не виноват, который как бы переобувается. Ну вот мы не успели, это важно. Я думаю, у нас ще буде змога, да, про це поговорити. Ну так, да, это так, поэтому, ну вот, не первый раз вопрос такой в чате, поэтому, ну, я ответила. Я готова. Здесь пытание также, латушка, можно верить. Ну, у нас не этому посвящена передача. Я просто хочу сказать, что не этому посвящен эфир для чата, но все, что касается данных штабов, у Беларуси есть патриотичные силы. Эти силы, к сожалению, купированы, сидят сегодня в тюрьмах. Это люди, которые призывали к Майдану, призывали к геополитическому выбору, либо они находятся, как я нахожусь, вот в таком состоянии. Их не так много, их меньше, но они есть. И есть, в конце концов, Зенон Поздняк, лидер Белорусского народного фронта, человек, который с самого начала говорил, что с московитами треба бороться, а не просто терпеть
говорил о необходимости выхода, говорил о необходимости преодоления страха, и куча у него трудов и сообщений по поводу Российской империи, которая пока не была до конца услышана всеми соотечественниками. Ну, в общем, я ответила на вопрос. Прошу прощения, Ну, если я отвлеклась от основной Ні, темы. все окей насправді, тому що з нами відбулося те саме, допоки не почалася війна. З нами ж те саме відбувалося, і оце, от, знаєш, заговорювання, і, ну, тобто ми ж говорили про те, що 91-го року Україні пощастило, що тоді не відбулися криваві події, що тоді не відбулося війни. Але наслідком стала війна 2014-го, 2020, ну, та потім загострення в 2022 році. Це те, на жаль, як показує практика, це це ті ситуації, які треба пройти для того, аби зрозуміти, що таке російський вплив і що таке російський наратив. Інакше, на жаль, цього не відбувається. Я хочу, щоб ми, знаєш, на підтвердження цього, я хочу, щоб ми показали Харків, де, значить, де харків'яни обкладають пам'ятник козаку Харько мішками з піском для того, щоб його зберегти, і раптом стануться обстріли. Ну, от, бачиш, я просто до того, що потім включаються механізми зовсім іншого усвідомлення того, як все відбувається, і люди допомагають і роблять те, що вони роблять. Далі я хочу, щоб ми послухали виступ Володимира Зеленського перед парламентом Австралії, і тут я зроблю таку підводку. Так сталося через Другу світову війну, що в мене родичів в Австралії більше, ніж в Україні. Ну, так от склалося. І вони всі підтримують, і всі переживають. Дядько постійно ходить на акції під посольство Росії в Канбері, його діти разом з ним, племінники разом з ним, всі підтримують. І те, що відбулося з нашою родиною, це наслідок радянської окупації, в тому числі території України, яка тривала, на жаль, 70 років від початку створення Радянського Союзу і до його розпаду. На жаль, так. І тому, коли Зеленський звертається до парламенту Австралії, він звертається і до моїх близьких так само, і мені приємно, що він це робить. Тому що дуже велика діаспора в Австралії, українська насправді. І це люди, вони володіють українською мовою, до речі. Ну, молодші вже ні, а дядько мій володіє, але він пише так цікавими такими формулюваннями, сталими фразами такими, які використовували, ну, очевидно, ще там люди, які їх вчили. Він вчився в Австралії, він там народився. Але їх вчили, очевидно, вчителі, які там поїхали раніше з України. І це така трошки такі формулювання, ну, вже старшої української мови, да? Ну, вона не асимільована, ну, очевидно, там інакше бути не може, але він пише мені українською, а моя кузена, вона мені пише англійською і каже, Вуйко сказав, і Вуйко вона пише кирилицею. Ну, тобто вона, очевидно, теж вчилася десь в українській школі і вивчала українську мову, і українську літературу, мабуть, історію. Так от, Володимир Зеленський, виступ перед парламентом Австралії, ну і так само його звернення до громадян Австралії. На цьому President Zelensky, Your Excellency, I now invite you to address members of the House of Representatives. Дуже дякую, для мене це честь. Вельмишановний пане прем'єр-міністре, шановний пане спікере Палати представників, шановний пане президенте Сенату, шановний пане лідери опозиції, пані та панове члени уряду, сенатори та члени парламенту, австралійські народи, дякую за велику честь звернутися до вас сьогодні. У травні 2016 року тисячі австралійців зібрались в аеропорту міста Перт, аби вперше побачити українську мрію. Мрія – це назва нашого літака, наш літак Ан-225. Мрія, по-вашому, це Dream.
Подолавши майже 15 тисяч кілометрів, він доставив в Австралію терміновий вантаж – електрогенератор вагою 130 тонн, який був конче потрібен вашому підприємству. Доставку морем довелось би чекати кілька місяців, а український літак зробив це за лічені дні. Ми завжди пишались нашою мрією, не тому, що вона найбільша за розмірами на планеті, а передусім через те, що допомагала людям з усього світу, доставляючи харчі, питну воду, обладнання для миротворчих гуманітарних місій. У 2019 році, після початку пандемії ковіду, наша мрія постійно доставляла найнеобхідніші медичні вантажі. Те, що рятувало людей, дорослих, дітей усіх, в різних країнах, на різних континентах. Мрія приносила життя, але тепер це неможливо. Неможливо, бо існує держава, яка має зовсім інші цінності, аніж ми, аніж ви, аніж весь цивілізований світ. І ця держава почала повномасштабну війну проти нас. Вона бомбить і обстрілює мирні міста і села, вбиває наших мирних людей, вбиває дітей, влаштовує блокади містам, триваючи у заручниках, без води, їжі, світла і тепла сотні тисяч людей щоденно. Відриває від батьків і вивозить, а точніше викрадає тисячі дітей, яких примусово переміщує на свою територію. Ну а 27 лютого внаслідок боїв у місті Гостомель було спалено наш літак «Мрія». Чи можна сказати, що Росія знищила нашу мрію? Ні. Вона спалила літак, вона спалила залізо, вона зруйнувала матерію, не душу, оболонку, не сутність, не свободу, не гідність, не незалежність. Ми знаємо, що нашу мрію неможливо перемогти і зруйнувати. Особливо, якщо ми можемо сподіватися на підтримку і допомогу вільного світу, на вашу підтримку, на вашу допомогу. І вона, як у історії, яку я розповів вище, потрібна не через кілька місяців, а вона потрібна зараз. Пані та панове, австралійські народи, відстань між нашими державами, як тільки що ви говорили, велика, вона тисячі кілометрів, нас з вами розділяють моря, океани, території десятків інших країн, часові пояси. Але цієї відстані просто не існує для жорстокості і хаосу, які Росія принесла на схід Європи, в регіон наших Чорного і Азовського морей, на нашу українську землю. Усе, що відбувається у нашому регіоні через агресію Росії і що руйнує життя наших людей, вже стало реальною загрозою і для вашої держави, і для ваших людей, бо така вона природа зла. Воно може миттєво здолати будь-яку відстань, будь-які бар'єри, зруйнувати життя. Десятки років не було такої загрози ядерних ударів, як зараз, через те, що представники Росії, посадовці і державні пропагандисти, вони відкрито обговорюють можливість застосування ядерної зброї проти тих, хто не хоче підкорятися російським вимогам. Десятки років не було такого, щоб якась держава повністю блокувала море для іншої держави і усіх торгівельних судів будь-якої, до речі, країни. Але саме це зробила Росія. Наша частина Чорного і Азовського морей зараз – це повністю мертве море. Будь-яке судно, яке спробує зайти в наші води, може бути просто знищене російським флотом. Більше сотні торгівельних судів під різними прапорами заблоковано Росією у наших портах. Десятки років не було такого у світі, щоб якась держава починала війну проти сусіднього народу, відверто декларуючи його підкорення або знищення. Щоб не залишилось навіть імені цього народу, щоб не було жодної можливості вільного життя для нього. Росія вже повернула світу найгірші сторінки ХХ століття, найбільші загрози того століття, повернула те зло,
про яке людство давно сподівалось забути. Але що найстрашніше, якщо Росію не зупинити зараз, якщо Росію не притягнути до відповідальності, то деякі інші держави світу, які мріють про аналогічну війну проти сусідів, вирішать, що це можливо і для них. Доля глобальної безпеки вирішується зараз. Жодна людина не здатна керувати вітром і опадами на планеті, а отже ніхто не зможе врятувати ту чи іншу частину Землі від радіаційного забруднення внаслідок застосування ядерної зброї. Жодна держава на планеті не повинна мати навіть теоретичну можливість блокувати морські торгівельні шляхи і тим більше повністю закривати море для інших держав. Ще раз повторю, навіть теоретичної можливості не має бути. Жоден правитель у світі не повинен розраховувати на безкарність, коли зважує перспективу війни. Пані та панове, австралійські народи, після 36 днів повномасштабної війни Росії проти України можна впевнено сказати, що у світі немає іншого шляху гарантувати глобальну безпеку, ніж примусити Росію до тиші, примусити до миру, а також і до відповідальності. Це важливо за усе, що зроблено нею проти глобальної безпеки. Держава, яка не цурається ядерного шантажу, повинна одразу отримати такі санкції, які продемонструють, що шантаж має руйнівні наслідки для шантажиста. Також потрібен дієвий інструментарій, щоб притягнути до миттєвої відповідальності будь-яку державу, яка блокує морські торгівельні шляхи. Щоб навіть спокуси такої ні в кого не виникало. Робити море мертвим. Хто ти такий? Зараз таких інструментів у світу просто немає. Тому лідерство Австралії може бути незамінним у модернізації глобальної архітектури безпеки, як і в укріпленні нашої антивоєнної коаліції, яка зараз працює над поверненням миру в Україну. Також потрібно удосконалити можливості міжнародних інституцій, які створювалися для відповідальності воєнних злочинців і тих, хто скоює будь-які злочинні дії, за які може покарати солідарно увесь світ, а не якась одна держава окремо. Якби це було зроблено вчасно, життя у світі стало би в рази безпечніше. Я впевнений, кожен з вас, так само, як і кожен з нас, українців, пам'ятає трагедію MH17 малайзійського Боїнга, збитого російськими окупантами в небі над українським Донбасом. Тоді загинуло 298 людей. Мої співчуття. Співчуття всім сім'ям, які втратили своїх рідних. Але чи вдалося притягнути до відповідальності тих, хто спричинив цю трагедію? Ні. Вони переховуються на території Росії і, очевидно, отримали гарантії безпеки від російської держави. Чи виплатила Росія компенсації родичам загиблих? Ні. І досі заперечує свою провину в цій трагедії. Вже минуло більше 8 років, а справедливість так і не відновлено. І ніхто не знає, скільки ще часу знадобиться, щоб хоча б одна трагедія отримала гідну відповідь від міжнародної спільноти, від нас всіх. А скільки ще нових трагедій створила чи створить Росія. Часто кажуть, непокаране зло повертається. Я би ще додав, непокаране зло повертається окрилене, з відчуттям всемогутності. Якби світ покарав Росію за те, що вона зробила у 2014 році, не було б жодного із жахів і жахіть цього вторгнення в Україну у 2022 році. Потрібно виправляти такі страшні помилки, виправляти зараз. І я вдячний Австралії за двопартійну підтримку нашого захисту від загарбників, за ту допомогу, яку ваша держава вже надала нам, зокрема і за 70 тисяч тонн вугілля для потреб нашої енергетики. Але ж це
Тільки початок. Ми разом можемо, а отже і повинні зробити ще більше. Потрібні нові санкції проти Росії. Потужні санкції, поки вона не відмовиться від ядерного шантажу, від блокади моря. Вона повинна платити найвищу ціну. Жоден російський корабель не повинен допускатися у порти вільного світу. Купувати російську нафту означає оплачувати руйнацію основ глобальної безпеки. Має бути повністю зупинена будь-яка бізнес-активність Росії. Жодного долара на знищення людей. Жодного долара на знищення світу. Також потрібно зупиняти будь-які намагання Росії обходити санкції. Бо що ж це за санкції тоді, якщо їх можна обійти завдяки нехитрим схемам? Але передусім треба озброювати тих, хто реально бореться за свободу, щоб зло програло і щоб Росія шукала мир. Україні потрібно мати усе необхідне на полі бою. Наприклад, у вас є чудові, до речі, бронемашини, бушмастер, які можуть суттєво допомогти Україні, як і інші зразки техніки і зброї, які здатні посилити наші позиції. Якщо буде у вас можливість, Україна буде вам вдячна. Зараз в Україні вони зроблять точно більше для нашої спільної свободи, для нашої спільної безпеки, ніж припадаючи пилом на вашій землі. Український народ вже продемонстрував всьому світу, наскільки щиро ми цінуємо свободу, наскільки послідовно ми готові її захищати. Наші герої борються проти армії, яка вважається однією з найсильніших у світі. Але всі наші люди, без виключення, вже думають про майбутнє, про те, як ми будемо жити після війни, як ми відновимо нашу країну, наш Чорноморський регіон. Ми запрошуємо провідні держави світу, провідні компанії та найкращих спеціалістів приєднатись до проєкту відновлення України, взяти шефство над регіоном, містом чи галузю на ваш вибір в нашій країні, які потребують відновлення. Ваша держава надала нашій такий спеціальний статус країни-однодумця, але ми не тільки у думках споріднені, ми споріднені і у мріях. Тому я запрошую вашу прекрасну державу придивитись до наших південних регіонів, до нашого узбережжя Чорного та Азовського морів, відновлення наших портів, розвиток таких міст, як, наприклад, Херсон, який сьогодні виборює свою свободу. Відновлення морської галузі України може бути для вас особливим внеском у стабільність після цієї страшної війни. Разом із принциповим захистом вільного мореплавства це поверне силу давнім, але таким вірним словам: хто здатний захистити свободу на морі, той здатний захистити свободу у світі. Вірю, що ви це можете. І я сподіваюся, що українська громада Австралії, наша міцна українська громада, доєднається до цієї спільної роботи. Буде підтримувати нас зараз так само сильно, як і в попередні роки. Шановні друзі, географічна відстань між нами шалена, тисячі кілометрів. Але що означає ця відстань для тих, хто має спільне розуміння, хто бачить світ однаково, кому однаково болить? Коли приходить ворог, болить, коли вбивають дітей, коли руйнують міста, коли на дорогах розстрілюють біженців, коли мирну країну перетворюють на спалену територію, тоді будь-яка відстань зникає. Географія вже нічого не значить, має значення тільки людяність, тільки мрія. Мрія про повернення до мирного життя. Мрія, яку ми реалізуємо обов'язково і точно разом. Дякую вам. Дякую Австралії. Слава Україні!